назву «Не можна жити і дня без тривоги за рідну людину». Цей урок присвячений творчості незвичайної людини, видатного вченого педагога і письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні старше покоління б'є на сполох, тому що у вік комп'ютерів і технічного прогресу підростаюче покоління забуває про милосердя, про людяність, стає бездушним і жорстоким. Думаю, що твори цього письменника допоможуть нам повернутися до людської моралі, до християнських заповідей. Скарбниця творів Василя Олександровича Сухомлинського – це цілюще джерело добра і любові. На сьогоднішньому уроці ми з вами згадаємо факти життя і діяльності видатного вченого педагога і письменника. А також на основі його творів ми дослідимо проблемне завдання, якими повинні бути взаємини у родині. Отож, розглянемо факти життя і діяльності видатного вченого педагога і письменника Василя Олександровича Сухомлинського. І це буде